Що таке ото ті співзалежні стосунки? Ну що це таке? Хто їх їсть? Хто, Хто їх їсть? Скажіть. І для чого? І для чого? До прикладу, я хотіла печеної картоплі, але я пішла з Луїджі на пасту. Я з'їла пасту, ще знов з'їла пасту зверху тірамісу, але вона мене не радує, бо я все одно хотіла печеної картоплі. Це теж маркер співзалежних стосунків, тому що тобі в них. Недостатньо хуйово, щоб піти. Благаю. Благаю, зупиніться, страшно. Ну як ми ж такі бубочки, як вживу людину хуйом тикати? ні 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 Завжди так було, в мами сатом було, в баби з дідом було, ну і нічого. І, і дивись, я нормальний виріс. Так? А ну я ж супер виріс, Пані молекула. Mm. Ви що плачете за кадром? Трошки Слава Богу, я маю клістер і шукаю пана з яйцем. Ну так, так. Знаєте, може, цей Василько потрібен для фону. Фоновий василь? Не, фоновий василь? Фоновий Фоновий василь? <світ> Наші вітання, шанування. Я ще досі трошечки закладена, але ход мама з шоу вітаю вас. Сьогодні я молекула Дана і наша прекрасна гостя пані Анастасія Лузинська, яку ви вже трошечки чули попередньо. Сьогодні тема в нас непроста. це є співзалежні стосунки. Я людина темна, хоча я розумію, що я жила в співзалежних стосунках, але маю спитати напряму. Що таке ото оці співзалежні стосунки, що це таке? Хто їх їсть? Хто це, їх їсть? І для, чого? і для чого? Так, співзалежні стосунки. Взагалі, цей термін він був взятий зі стосунків залежних людей і людей, яких їх оточують. Оці всі люди, які займалися реабілітацією алкоголіків і інших різних, різних залежних людей хімічно, вони помітили, що, наприклад, 12 крокова програма вона краще працює, коли залучені їх родичі, і там є спільні риси. Оцих родичей, родичів спільні риси в в поведінці. Вони певним чином себе поводять поруч з цими залежними. Тобто ці риси добре описані, добре досліджені, бо в програмі відновлення реабілітації алкоголіків і наркозалежних степс, правильно було дуже багато досліджень, людей багато просто. Так, програма проста насправді, але помітили, що великий вплив на реабілітацію залежного має ще й реабілітація самого співзалежного. Тобто вони складають одну єдину систему. І далі зараз це історія 70-х років до сьогодні. Вона стала досить попсовою, популяризованою, розширилась до не тільки залежних хімічно, а й, взагалі, до виду стосунків співзалежних. Це такий вид, це не є не синдром, не захворювання, не якийсь там якась ознака чогось поганого. Це просто вид стосунків, який ми собі організовуємо. Ну, чекай, воно ніби не хвороба, не хвороба, а люди отравились від любові і вигребли так само, як ті співзалежні з алкоголіками. Ну, виграбли вони не менше. <гум> ну, вони вигребли, що вони не розвинулись і не змогли так і дізнатися про свого партнера, хто він є насправді. Вони жили в своїх ілюзіях і проекціях і так і не познайомились. Ну <гум> так по суті, ти хочеш сказати, що співзалежні стосунки це ну, не є здорові, партнерські взаємини. Вони є непродуктивні, але вони є міцні. Міцні, надійні, довговічні. Знаєте, оці історії, коли, типу, бабця померла, а за нею дідусь через три дні. Оце, це вони так жили. Ну, типу, вони не можуть жити один без одного. Пауза заєбано, страшне. Ні, Я маю на увазі моя реакція а, на це. Там вже багато говорили про то, смерть не розлучить нас, а когось та й розлучила, і він і гигнув, бо воно й не файно. Окей, скажи, будь ласка, які ж тоді є співзалежні стосунки, де ми їх довкола себе бачимо, де ми можемо їх зустріти, і, ну, і взагалі перший природній вид співзалежних стосунків це мама і дитина. Вони співзалежні, це природній процес, тому що від того, як себе почуває дитина, почуває себе мама. І навпаки, якщо мама себе почуває погано, і дитина себе почуває погано. Це нормально. Потім наступає вік там трьох. Трьох років, коли дитина хоче відділи, відділятися, і мама вже хоче, щоб дитина трошки рухалася в сторону світу. Там би, начебто, мав би з'являтися батько чи особа, яка виконує ці обов'язки, mm -hmm. і хтось дорослий, і допомагає дитині трошки рухатися в сторону світу від мами. Цей рух продовжується якийсь певний час. За цей час дитяча психіка і материнська вони перетворюються, проходять деякі зміни. Дитяча психіка. Кріпне материнська кріпне також, і вони стоять двома окремими організмами. І, ну, в принципі, співзалежність вона зберігається, але вона не стає не є такою гострою в подальшому, там після п'яти років. Потім з'являється в долатентному періоді вже така потреба в соціумі, дитина йде в школу, і там вже мама взагалі не дуже потрібна. І потім ця історія, до речі, повторюється в підлітковому віці певним чином, тому що є соціум, і хочеться якось себе ідентифікувати в соціумі, але все ж таки є певна вразливість, і хочеться Повернутися до чогось сталого, зрозумілого і там, де тебе приймають додому, і ми знов програємо цю історію. І якщо на якомусь етапі вставалися якісь певні травми, а вони стаються дуже часто, типу, там на рівному місці, там uh -huh. мама закрилась в туалеті вперше за день, а дитина ломиться в двері, і типу оп, і травма, і що ти зробиш? Uh -huh. Травма якого характеру може бути, наприклад, дуже тривожна мама, яка обмежує дитину у русі і розвитку, і дуже переживає, щоб він собі там не звернув голову і, і забороняє цю експансію в світ. Або навпаки, мама, яка не має енергії, не має сил, дуже підтримує, ну не те, щоб підтримує, дуже спри... не сприяє, нічого такого особливого не робить, щоб прийняти дитинку ще вдома і трошки ще побавити. Дуже вірить в її самостійність. Оце це такі моменти, коли мені клієнти кажуть: в мене такий класний, малий, такий самостійний. Він вісім років вже забирає своїх трьох братчиків, сестричок і готує їм обід, і я просто сивію в цей момент, тому що mm -hmm. це дуже зарано. Тобто, співзалежність. Так от підсумовуючи з мамою до там, трьох років, коли це інфант, це здорова співзалежність, інакше це не функціонує, це просто еволюція. Правильно, малюку потрібно, щоб про нього турбувались. Він не ходить, не їсть, плаче. Так він сека. догрівається, він пробує себе в безпечній обстановці і відрощує собі хорошу здорову прив'язаність до мами. Що щоб не сталося? В мене є підтримка, я підтриманий, в мене є куди повертатися. Класс, тобто це ну але знаєш, воно це настільки різні речі, що оця співзалежність з мамою це ж як ну, еволюція. Але оте, що, наприклад, пан, який у 35 років живе з мамою, і немає сепарації, ото вже співзалежністю бо називати. Мені насправді якось важко це все сприймати через те, що співзалежністю називається і те, і інше, бо воно ж зовсім друге. Чи то може співзалежність, яка природня, вона окей, а от ці всі інші речі вони вже токсичні. Є такий термін взаємозалежність, О, що нібито це вважається правильним форматом супер. співзалежності, е, тому що коли ми занадто залежимо один від одного, от в настрої, в планах, в енергії, то нам важко рухатися в цьому житті. А коли ми взаємозалежні, коли я без нього не помру, і я все одно буду існувати, і він без мене не помре. Але нам цікаво, в нас є спільна дорога, то це називається взаємозалежністю. Кайф, тепер легше стало се то. Так, і ну в принципі, треба пояснити, як це відбувається. Тобто, відбувається якась історія, де я не догрілася в мами, чи навпаки, мама дуже мене тримала коло себе, і я не маю досвіду бути окремою і не маю досвіду бути самою собою в світі. Мені завжди бракує чогось. Так і я знаходжу собі такого ж самого чоловіка, і ми з ним живемо. І ділимо наш побут і наш світ на двох. І це було б непогано, але ми ділимо енергію нашу на двох. У світі співзалежних існує або він, або я. У нас одне повітря на двох, у нас одна енергія на двох. Може, вам знайома така історія, коли, типу, ну що, куди підемо? І е, ми підемо туди, в кого більше енергії. Типа, ну я би щось з'їв або ну, ну скажи, де ти хочеш. Ну скажи, де ти хочеш. І ти така, типа, блядь, ти навіть не приготував якесь. Побачення чи ще щось. Я не знаю, де я хочу. Таке от машня, я називаю це. Оце ми мошнімо, поки в когось щось не народиться. Народжується в того, в кого більше енергії, а другий погоджується, не факт, що він це хотів. Тому що в співзалежності дуже важко зрозуміти, що я хочу. Немає того самого я, воно не сформувалося ще стійким. От тоді, коли мало би сформуватись в підлітковому віці і в 3-5 років. Мені важко опиратись на свої бажання, що я хочу. Я дивлюся на з. Зовні шукаю десь відповіді, а їх ніколи нема назовні, вони тільки всередині. Боже, мені так коли було і легко, коли мій чоловік приймав рішення: сьогодні ми йдемо туди їсти. Я така супер, супер. І ти там з'їла щось несмачне, і хто винен? Він <плес> невістка. Дивись, а, окей, тобі було приємно, коли там, наприклад, обрали за тебе вечерю. Але ну воно ж не завжди про те, що це там у вас нема свого я іноді. Там Луїджі краще розбирається в ресторанах і вибрав ліпшу пасту, і я покладаюся на його рішення. Як зрозуміти, де це межа, що ти просто покладаєшся на рішення і з радістю підтримуєш пасту Луїджі, а де межа того, що ну, в мене нема своєї думки, нема мого я і ми цілісне воно, яке котиться туди, де сьогодні обрав хтось в кого більше енергії. Як, як себе зловити в тому, як знати, які питання собі поставити, що ну якби вже не окей, і тут складність в цьому, тому що воно як радіація, знаєте, ти спочатку не розумієш, наче все непогано? Вроді не ну, я ж хожу по італійським ресторанам. І як в тому анекдоті, типу, я п'ю п'ю, а мені все гірше і гірше, типу. Вона мене не радує. Ну, типу, по перше, відсутня не радує. радість. Угу. По-друге, відсутнє задоволення. Тому що, коли я не відчуваю, що я хочу, ну, наприклад, я хотіла печеної картоплі, але я пішла з луїджі на пасту. Я з'їла пасту, ще знов з'їла пасту, зверху тірмісу, але воно мене не радує, бо я все одно хотіла печеної картоплі. Угу. І оце от хронічне незадоволення дуже часто приводить до депресії, тому що е ігнорування своїх е потреб, бажань. Подавлення їх призводить до депресії, знижується взагалі енергія і типу ти. депресія це хороший маркер, що ти щось кудись не туди рухаєшся. Боже, угу. кафешки це такий простий маркер для мене. Я просто згадала. Мій чоловік. А, ну, спочатку, так, я була рада, що ми кудись ходили за, за його ініціативою, а потім він завжди він любить азійську, кухню, а я її не дуже люблю. І весь час, коли в нас був якийсь момент, куди спіти пообідати в вихідний, то він такий я хочу. Ну а перепрошую, реклама. чи реклама. там вже кудись, ще кудись, ще кудись. А я така, а я не хочу туди. туди а, така... Але ти йшла. не можеш сказати, тому що ти вже 24 рази до того сказала, що я добре кохане, я з тобою піду. І якби 25 раз сказати, що ти не хочеш, це типу занадто багато бунту. Це теж маркер з стосунків, тому що тобі в них. Недостатньо хуйово, щоб піти. Uh -huh. Ось така історія. тобі, ти, типа, хуйово, але ти ще можеш потерпіти. Але недостатньо, щоб зробити якийсь рух на вихід. А потім було звинувачення: ні, ну ви йдете, їсти того зі свого кухню. Ну я щось собі шукаю. Курку. Буду їсти курку. А потім він каже: Ну, в тебе незадоволене, їбало. Перепрошую, чому ти завжди завжди незадоволений? Я ж тебе нагодував, кудись зводив. тебе... Логічно себеччі як вона так працює, вона завжди цим кінчається. Так. Сором і провина. Сором провина. це якраз є два таких. Ну, це типу, є така книжка, настільна книжка терапевта. Хто працює з залежностями, сором, провина, алкоголізм. Це є три стовпи тому і це класний, класний варіант для маніпуляції: маніпулювати провиною. І це в співзалежних стосунках чому так відбувається? Бо у вас є непрояснене, хто за що відповідає. Якщо не було прояснено, що це його відповідальність добре тебе нагодувати, то можна тут зманіпулювати і сказати: Ну, чого ти не сказала, що ти хочеш курки? Ну, чого ти не сказала, наприклад? Ну, тобто місце для провини знайдеться завжди у співзалежних. Благаю, бо... благаю, зупиніться, страшно. Відраза, в є відчуття відраза? з'явилося? Ні? В від співзалежних відчуття відразу, воно не зразу з'являється, тому що ми, ми, бо я там була. Тому що співзалежні вчаться от при такій близькій дистанції, яка є в співзалежних, типу я, це ти, ти, це я, відразу не може існувати, тому що так близько витримати один одного можуть тільки ті, хто ну, проковтує це відчуття відрази. Відраза сигналізує нам про те, що. Мені тебе забагато, а в співзалежних спососунках це не може бути забагато. Ми ж з тобою одне ціле. що те? Ну більше краще. А дивись, вона молекула описала ситуацію в ресторану. Ти її прокоментувала. Я відчула, що в цих штуках часто замішана пасивна агресія. Можна так сказати? Так однозначно так, тому що перше, що витісняється з цих стосунків, це агресія. Настільки витісняється, що з часом маркер співзалежних стосунків ми не займаємося сексом. Секс це uh -huh. є акт агресії, акт проникнення. Ну як ми ж такі бубочки, як вживу людина хуйом тикати? ні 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 Ми будемо такі хороші, добрі, агресувати ми не будемо, тому що агресія нам нагадує, що ми зараз розійдемося, що в нас є якісь, можливо, такі непевні непорозуміння, що ми за мене справимося, і наш е, прекрасний мірок розвалиться зараз. І тому агресію ми точно витісняємо. А якось її треба вводити в стосунки. Ми через пасивну агресію спілкуємося, що наче. Тобто ти, ти повинна щось робити, а я винен. І це навколо цього ми пляшемо. Газлайтинг, провина, повинна відповідальність десь чиясь на комусь непонятна. Вона все накоплюється, накоплюється, і ми потім з того важко вообще знайти края. Хто де? Хто де хто ми? є винен? Я не розумію зони про акт сексу як акт агресії. Чому дивись для мене секс це завжди святкування любові і близькості. Де тут є акт святкування агресії? Щоб такі. була близькість, маєш бути ти і має бути я. Ага, а коли ми дуже. А ми співзалежні є ми, немає ти і я. Тобто наш секс з тобою відбувається перед, ну, типу, на, на точці нашого контакту. Окей. Ти є, і я є, і десь в нашому контакті десь з'являється щось нове, невідоме, третє, воно може відбутися, а може не відбутися. Співзалежні uh -huh. не витримують цього напруження нового. Це дуже uh -huh. загрожує їх стосункам. Вау. Вони же ж вибудували світ світ свій малесенький батькам сказали, що вони одружуються. Діти в них є. Ну яка ж агресія? Окей. Це занадто небезпечно. Маю маю подругу, яка виходила з шлюбу і сказала по фіналу цього шлюбу, що сексу у нас не було останній рік, тому що ми почувалися як брат із сестрою. Це воно воно, воно воно. Так. Ми прекрасні люди. Чудові люди, але ми не маємо розбіжностей, ми не витримуємо цих розбіжностей. Круто. Бо пам'ятаєте, я сказала, що немає оцього прив'язаності. Тобто я в дитинстві не мала досвіду, що я можу піти від мами і повернутися. Тому я боюся, що якщо я піду, то мама мене не прийме більше. Або навпаки, якщо піду від Ну, типу, ну зрозуміло, і да? і туди, і туди. Десь мені страшно, що моя ниточка з ним, з моїм партнером порветься, якщо я буду занадто сильно інакшою. Тобто вони в основному обидва матимуть, або хтось один матимуть деструктивний страх бути покинутим? ЄС. Yes. Yes. Один чи двоє? Обидва. Причому, що це ще може бути є ще така тема, як контрзалежність, і це класичне поєднання. Я була в таких ще, ще в таких стосунках. Резпекція. Я я коротше наїлася співзалежності, а потім поняла, що never again, і я ніколи не буду залежною ні хуяшечки. Тому в мене я собі знайшла дівчину, яка була співзалежна, а я була контрзалежна. Це називається. Це та сама хуйня, але в профіль. Дивіться, значить, я настільки боюся залежати від неї, що я буду від неї тікати. А хай вона мене наздоганяє, а зміст, тому що вона мене здоганяла, бо uh -huh. я дуже боюся, що я колись залишуся одна. І типу, все, що нагадує мені хоч трошки близькості, мене дуже лякає. Uh -huh. Я ніколи, типу, що стосунки, оформлені стосунки? ні-ні ні ніколи. Відповідальність, ні-ні, ні мене трудно знайти потеряти, таке щось розмити. Uh -huh. Я десь там на горизонті існую. я не... Це вже інша сторона медалі, коли я не спроможна будувати близьких стосунків, бо знов нема мене. Я uh -huh. втікаю постійно. А за мною гониться співзалежний. Типу. ну Це в нас в нас цьому на жаргоні психологічному созік і контрік, типу. це, це якась Дивіться. уникаюча, уникаюча пров'язки, близькість. І хтось хто. Але все одно треба, щоб за тобою бігли. Так. Ну, дивись, один уникає, а другий біжить. Файно, воно функціонує роками, ні? Так, так, звичайно. Бо це дуже нагадує наших батьків. Взагалі, все в світі нагадує наших батьків. Хай. Слухай. Тако. є питання до себе, на якій є стороні медалі? Питання, поки в моїй голові формувалося, здалося, що вже бував і там, і там, і там. Ти як садомазон. Ти якщо садистка, то ти захистка. Угу. і міняєшся. І по колу. Так. Покол... Можливо, це ще один маркер співзалежних стосунків, що ви то міняєте з цими ролями, може бути, може бути, але це ціла епоха пройде, поки ти, типу, з співзалежної вийдеш в контрзалежну. Там, до речі, різні стратегії роботи з такими клієнтами, тому що співзалежного треба вчити, що є щось в світі, окрім стосунків. Що він може щоб він міг суправатися і так, такий... що він, що світ не тільки замикається на стосунках, такі ага. люди, до речі, приходять в терапію спочатку там перших 10, 10, 10 не зупиняють. Їх, але ну, першу зустріч вони говорять про своїх партнерів. Вони проману, дуже чи? довго говорять про своїх партнерів. Їх вони... Нема взагалі. Ну, ти намагаєшся Настя, їх... вони ходять до терапевта шість місяців і на кожній сесії, говорять про свого партнера. На шостому місці їхній терапевт каже: Дана, перестаньте говорити про свого партнера, розкажіть, будь ласка, про себе. Я, я, якщо чесно, я це роблю раніше і нагадую про ціну Мені нашої так зустрічі. І <реш> <Я кажу>, ти <реш> за свої гроші зараз будеш говорити про нього, так? Воно було того варто, бо mm. ти таки глянув. Дуже з іншого боку. А контрзалежне, типу, на ми вчимо розширювати його світ, шукати себе і якусь опору в собі, тобто з'являтися, щоб потрошки ця персона, ну людина, з'являлася. А контрзалежного ми вчимо. Оце його мені подобається. Це моє хтось мені сказав, типу, рожеве пузіко. Контрзалежного є рожеве пузіко, який він ховає. Оце ніжна ніжна частинка, яка все-таки хоче контакту. Uh -huh. Контрзалежне її ховає і тікає з нею. Бо зараз, якщо я комусь покажу, вони всі зараз нападуть на моє пузіко, я ніколи від них не, не відкараскаюся потім. Тому ми вчимо контрзалежного, що його рожеве пузіко є, воно достойно всіх охорон світу, uh -huh. але деколи його можна навіть показувати. І uh -huh. це буде не боляче, якщо uh -huh. вибирати людину. Якщо знати, що твоя катана лежить зборуч, і ти якщо що відіб'єшся. Кол. Cool. Слухай, напевно, не дуже коректно буде давати їм статі, але здається, відчувається, що жінки часто мають оцей страх бути покинутими, вони такі радше будуть отой партнер, який ну, прийде до терапевта, буде розказувати про свого партнера і намагатиметься це зробити. А партнер їх, от. Може, навіть і стаді не треба, але часто цей чоловік, наприклад, так, ну, бо ми з своїх історій суб'єктивно, хай. А, часто якраз цей чоловік, той, хто ховає пузико, ну, скажімо, пісюнчик ховає, де коли показує, і, але він такий тут, але ніби далеко, бо він себе захищає. Можна говорити так, що. Найчастіше пари цих співзалежностей саме такі у гетероплані. Ну типу, що жінка буде радше тим, хто боїться бути покинутим, дуже сильно, а той буде теж боятись бути покинутим, але це відштовхувати. Uh -huh. Слухай, я б сказала, що частіше на жінці лежить відповідальність за психологічне здоров'я їх родини. Мікроклімат, правда. Так, так. Один мій знайомий так каже: ото мікроклімат у сім'ї залежить та від Погода від жінки. в домі, колись так не, не сказати. Та. Але а не тому, що воно, є воно. деякі люди. Які настігають, які шукають все ж таки свою здобич в співзалежності і пробують знайти mm -hmm. її, будь де тобто, на статі їх якби не ділимо, але все-таки якісь тенденції є ну да ну по, -по виходу скоріш по виходу зі ситуації, бо mm -hmm. жінка скоріше буде переживати, що в нас не так, чому так не сталося, буде шукати виходи, а мужчина буде чекати, хай воно само якось вирішиться. Боже, це ну люди це просто отак і кажуть, воно само якось буде. То, та, все, то все що, Воно завжди так було, в мами сатом було, в баби з дідом було, ну і нічого. І, і дивишся, я нормальний виріс. Так. А ну я ж супер виріс, так. а ти дивишся і думаєш: так. ну, а як би воно не так? Я розумію, що таке е розлучення таких пар відкладається на завтрашній день, яких пар відкладається <сміх> на ніколи так, тому що, ну, як, як я без тебе? У мене нічого більше немає. І до речі, це дуже тривожний дзвіночок, коли, наприклад, після 30 ці років 35-40, тому що я бачу, а, знаєте, як це відбувається, значить, щось не то, щось не то, я народжу дітей. Угу. Та, Діти зараз, типу, трошки, да, І я з'явлюсь, я не тільки дружина, я з'явлюсь як мама. Добре, це клас. Потім народжу другого, тому що розумію, що перший пішов в школу, народжу другого. Вже ну, нема що робити. Так, А потім вони просто виростають, і ти лишаєшся з цим чуваком, з якого ти вибрала, і хто він вообще? Ви ніколи не були знайомі ніколи, тому що ви ніколи не бачили один одного. Для того, щоб для того, щоб любити, треба мати можливість не любити. Угу. Співзалежні не люблять один одного насправді, якщо так розібратися. Вони ну бо ти в клітці, ти не маєш варіанту не любити. Ти мусиш його любити. Часто вони і варіанту не мають. Там кор такий, що воно все так відбувається, що там бабок своїх не маєш роботи свої не маєш що... і ти в тій клітці ще й сам. Її підпитуєш, правильно? Так, так, ну так було зі мною, що я не працювала, я вчилась, навчання моє дороге, і, типу, якось так на вихід піти собі, бути спеціалістом, бути кимось окрім дружини, було важко в той момент. Тримаєшся за те, що маєш. Ну і ніби й непогано. Я казав мій та не то, ну, погано, не не, ну не п'є, не, не, не гуляє прекрасно. Не а чомусь любить. ми трахаємось? А чому цікаво? Тому не що я не маю можливості не трахатись. Я мушу це робити це. Мій вклад соціальний. 21 століття. Люди досі мотивуються фразою, не п'є. Єбать, він просто А А не а не б'є. б'є. Він це він навіть знаєш, не то що якісь бейсікс, це типу просто якийсь опис, ніби то як хоча б натяку на те, що це людина. Це блядь, людина. Але ви говорили з новим поколінням? У них такої теми вже нема. Це yeah. вже, хіба? Є yeah. це вони вже такі всі затерапевтовані, вже такі умнічки. Ну принаймні ті 20-річні, які до мене приходять просто умнічки. Вони, no. звісно, приносять свої батьківські батьки, але ж ми швиденько з ними працюємо, вони далі йдуть щасливі. Я краса. тільки вболіваю за те, щоб всі стали розумничками і розбувалися Воно воно краса, але таки все ж знаєш, і наратив і мами, і це все воно рухається. І тобі іноді здається, що вау, та ж про це всі знають, про там про рамки якісь, про там непорушення планів. Ну, якісь такі дуже базові речі, думаю, що всі знають. А потім ти такий приїхав в ветеринарну клініку, і ти на топольній, і люди нічого не знають. <кій> <кій> до речі, про кордони це теж така тема співзалежних, що кордонів там немає. Немає кордонів і кордони дуже лякають, бо в кордон це означає, що ти і я ми різні, Ти, так, ти Щось приховуєш. Тому ми mm -hmm. там, наприклад, на лекції мої робили вправу на цей на виявлення кордонів. Дуже простенька, до речі, вправа. Попробуйте з кимось із наших ну людей. Ну, типу, от ми б з тобою зараз поговорили про наші спільності. Що в нас спільного і схожого так. відчувати, як це відчувається, а потім, що в нас різного, okay. і, які ми, і в чому ми різні. І оце в чому ми різні, додає дуже багато тривоги, бо це означає, що зараз ти мене кинеш тут, і може я тобі не сподобаюсь. Вау. В мене зараз стало працювати ще як ми різні, то мені цікаво, бо ти бачиш світ по-іншому, і ти можеш мені щось дати, я можу щось дати тобі. Так, і там якраз народжуються іскорки. чик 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 Клас. Mm -hmm. І треба бути вже трошки мачур, щоб трошки ці іскорки витримати і з них полум'я розпалити. Круто. пані молекула. Mm. Ви що плачете за кадром? Трошки. Я, блять, <реш> і, і В мене якісь сумні випуски з Я просто згадала про те, як в нас завжди був конфлікт з чоловіком колишнім. І я завжди хотіла сказати, що люблю тебе як брата. Ну, ти мені просто uh -huh. це ковернула, і я це весь час. Вау. Ти мені такий рідний. Рідний, ну просто рідний, он не хоче. Це приємне почуття, це класно. Це безпека. Типу безпечно. До речі, ну, як, безпека і. Є кореляція, да? так? Між безпечним і цікавим, скажімо, між безпечним і збуджуючим. Отак, От такий спектр Безпека на одному кінці, а збудження на іншому. І чим менше безпеки. Тим більше збудження, чим більше безпеки, тим менше збудження. Якщо це він рідний, якщо він братик, якщо він такий любименький, там і збудження не дуже багато. Тоді ми маємо себе поміщати в інші, наприклад, історії, наприклад, користуватися всім різним арсеналом, те, що, до речі, ви робите. Да? Ви якраз в такі пари привносите момент, на якому вони можуть іскорку піймати, що ми все ж таки різні це обговорити. Блін, маю дисклеймер: секс має бути безпечний. Тут є зона, типу, та, я там про близькість, бо і ти маєш не перетинатися занадто в співзалежність, але секс має бути за взаємної згоди, безпечний, класний. Ви маєте типу, почувати, що ця людина вам не нашкодить, ви контрацептуєтесь, і цетра. Та, у мене один з моїх найпопулярніших постів, типу, Евер, ну, типу, я не дуже там блогер, але це найбільша кількість лайків, коли я написала, що е, я всім раджу жінкам займатися сексом в теплих шкарпеточках. Тому що якщо в тебе холодні ноги, то кінчити дуже важко. Ну, якщо тебе тепленькі ножки, тепленькі шкарпеточки, то взагалі супер. Клас, клас, Ми такі приємні. різні. Ти попала в мій страшний антикінг, у мене є стікер пак, де я проти носків в сексі. Але я ти проти да, шкарпеток на мужиках чорних водних вони страшні. Вони ужасні, житомирські. Я вже так. просто, в принципі, проти всіх носків, але розумію, що якби я та людина, яка буде займатися сексом з голими лапками, і зі мною будуть теж займатися. Але є інші люди і в силу магазину, і тобі ок, тобі, якщо тобі холодні лапки, тобі... А мене не у мене деколи oh. горять, і я від того більшуся. Ну, це по різному. Я, буває. Я люблю, щоб мені було всюди комфортно, всюди підкладено, подушечки де треба підкладено, все, uh -huh. все поруч. І тоді я типу, можу, оце, оце безпека, якої я потребую, і всередині цієї безпеки, як ти кажеш, дисклеймер цей, всередині цієї безпеки може відбуватися всяке різне неподобство. Клас. Mm -hmm. Ну тобто, це твої преференції, це тип це інше, але це круто. Але ота зона, типу, брат, сестра, це інша, інша річ, правильно. Це так печально, там багато печалів. Але цьому. розумієш, цей брат, сестра він, він мені починає видавати, що це теж пасивна агресія. Ну тобто, що ніби я до тебе ставлюся добре, і ти мій брат. Але ти недостатній мужик, щоб грати мене. Да, і я тебе не хочу. Ну, це для мене це не комплімент. Це френдзона така постійна. Це френдзона. Типу тобто, хто хоче бути в френдзоні? Я робила велику помилку, треба було зразу це все сказати. — Ага. — І не мучити ну, тепер ти знаєш. — Я думала. Ну, Це трошечка мучив людину, ну але що, то життя, ти не вгадає. Але як би ти то сказала, то ж е, полетіли б всі ваші конструкції, на яких будувалося все. Побут, е, ну, знову ж таки, батьки. Він рівно полетів. Полетів. Але ви трошки погрілися. До речі, Політ це, це, до речі, прикольний варіант Півзалежні стосунки. Вони не є там, суперпогані, якщо ви свідомі цього, да? якщо ви там, в кінці-кінців маєте вихід кожен в свою терапію. Ви догрілися. Ви донянчили один одного, дали досвід о, цих, о цієї прив'язаності, що є така, така от безумовна, типу, начебто любов. Ну було безпечно. Так і так. Був безпечно і... був. Ну, Паняночки, ви обидві розлучилися. Обидві. о о Обидрі. Обидві. обидві. О, обидві. О, обидві. <сум> Пані Діана Дмитрівна теж розлучилася. <сум> Обидря. Мама, а я як обитря, мушу вас спитати. Скажіть, на якому моменті ви відчули, що все, пора, пора різати. Сім разів відміряли вже зараз. Молекула? Я ще це відчула. По-моєму, душу. Перепрошую, Клас. <рес> Але я, ну, як казала пані Анастасія, що перший шлюб він компліментарний. Правда. Перший чоловік, він молочний. Правда, полізла в мікрофон. Ми не зневажаємо чоловіків, я не панам, Я просто... шикарні. Mm, я так, я думала, що секс не головне, наприклад. І mm. можна їхати на. Стосунка. Це ну, хороших. Хороших. був твій розум. Няшкати один одного, ну і в потім стався можна... секс, так? Потім стався секс, і ти такий, ой. Чекайте, ну. Yeah. Mm -hmm. Я вважаю, що тепер, тепер я вважаю, ну окей, знаєш, що такий мудрий вже був пережив життя, Знав знов буде впав під стили би. Десь трошки обісрався, десь там за все. Я гадаю, що як ти вступаєш взаємине і в тебе не класний секс. Першочергово, там не то, що до шлюбу, типу, переходити, там нахуй взагалі про щось взаємодіяти, якщо цей секс не працює, дала пару місяців, відчула, що секс no. може це навіть пару тижнів, ну бо зараз це швидше функціонує, так? але тоді ти ж поліз в стосунки, де ну то стосунки, нячки, ага і а сексу нема. Але ну то що, ну кому то треба? Але mm -hmm. в мене був ахіренний секс з чоловіком. О. А yes. ти інший кейс? Так. Ну, у мене був офігенний секс, але в мене така тема, що мені здається, що він закінчився от якраз тих три роки, коли треба було дитинку вже десь е, намутити. А ну, типу. Може, вони просто не еволюціонували, ті стосунки? Може, Не кажу, якось воно, типу, так все класно йшло, і це, типу, цей. Молодіжний запал такий тримати було важко, а розвинути його в щось більше не вдавалося. Отак. Помножити себе на ту людину і мати третю. Не, ну так. Не не Мені теж здається, що ну, от зараз в взаєминах окей, там перший рік він про нас, він для нас, а далі я там у сторону 30 рухаюся, я хотіла б дітей до 30, я це знаю. Якщо там у межах трьох років ну їх немає. І це не працює. Ти будеш хвилюватись? Та я не то, що буду хвилюватись, я, типу, розмножуватись буду зразу. А як пан мені скаже, що ну розмножуватися нема як то я зміню пана? <кій> ну, насправді в мене є страх того, що там з 30-х років і далі, наприклад, ризик викидня подвоюється. Це медицинський об'єктивний факт. І я в своїй ретроспективі себе вже один викидень маю. Тобто шанси твої на те, щоб розпліднитись класно. От в мене в межах п'яти років там прикольні, а потім вони інакші будуть. І я шукаю партнера, для якого в межах цих п'яти років діти це окей, це круто, і він їх хоче. Якщо це не так, я реально буду дійсно переживати, і я буду шукати іншу людину. Ну, ти будеш виголошувати це. Це чесно, я зразу кажу. Я питаю в пана, яка вас дуже жина, члена? Який, який ви пан? Що ви робите? З ким ви працюєте? Скільки вас грошей? Чи хочете ви дітей? Чи любите ви котів? І коли вони кажуть, у мене не, ну я не люблю котів, я не хочу дітей, я не скажу тобі, скільки я заробляю, я прощаюся, кажу, я не хочу займати вас час, я вас поважаю. Це правда. Я думаю, до речі, що ну, на мою думку, з гетеросексуального сексу найкращий мій секс був той, коли я думала, що я буду вагітніти зараз. Кайф? Це прям ну, найбільший я найприродніший, mm -hmm. найякийсь. Е, е, Секс, який ведеться десь зверху, не тобою. І ага. типу, це дуже класна тема, і погоджуюсь та ну взагалі це біологічно, начебто, десь було описано про цю тему з трьома руками. Я думаю, що це десь приблизно не три роки, ну три від трьох до п'яти, ага. коли б мали б з'явитися вже потомство, і тому біологічно воно дається Прийти в знаки. на якийсь новий рівень, Ти мусиш десь якусь тантру підключити, чи щось таке, якийсь інший рівень, якось десь вирости по любому. Тобто, правда, з двох має. Ну в цьому і зміст, що ми поєднуємо наші дві енергії для утворення третього. Якщо ви не придумали, що ви утворити третє, то будуть деякі нюанси. Ну, і дисклеймер, того, що є дві людини, де вони оба прийняли рішення, що ми не хочемо дітей. Окей, окей, окей. Це теж є, ми нікого ви, не осуджуємо. І тоді, ви, наприклад, подорожуєте. разом. І Ви наприклад, ще щось mm -hmm. робите. І, і це третє. Окей, okay, і ви там не знаю, досліджує, досліджуєте wildlife в Аризоні. Добре, кул. Cool. Mm -hmm. Тобто, але це має бути обумовлене, бо злісти як сліпий кіт. Дехто страждає, бо один партнер не хоче дітей, і він такий, другий жде. Так, ну і це от ж таких там, коли на квартиру зароблять, чи ще щось? Ну це якісь там просто відмовки mm -hmm. йдуть. Часто є так. війна. Зараз дуже це пришвидшує знову ж таки. Оці от всі ці ждуни, які дають шанси, які очікують, що вона зараз повернеться, вона нагуляється і прийде до мене, наприклад, там чи відкриті стосунки? Ну зараз вона подумає собі і знов до мене повернеться, ми знов будемо мати все. Війна це дуже сильно ну, загострює, тому що так, близькість смерті. Бо, навіть, ну, Але дивись, дурний радий дуритися. Кейс, коли такий а він ще дозріє, він ще заробить, а тоді буде час. Це як із одруженням працює, з дітьми працює, а вона ще повернеться, і буде час, і буде місце, і буде та -да -да -да. Тут, тут, тут завжди є відповідь, просто ви цього не хочете, і дурні раді дуритися. І закриваються ну, якісь зовсім інші питання. Ось цим, що він ще заробить, це дуже прикольна тема. Це коли м, часто жінки там беруть собі, ну не витримують агресивної. Її... Чоловічої такої енергії euh, завойовницької чи щось там. Ну, клас, так. це деструктив. Це беремо, ми беремо mm -hmm. собі перспективного чоловіка на виріст. Ніколи ніколи. А потім. А потім ми такі, типу, типа, чекачкачка, я тебе взяла мікроайтішником. Чому ти ще не тім літ? А він не тім лід, тому що він не їбав бути тім лідовим і так добре. Але ж я ж гарую на нього. Я ж на нього роблю ріснички, брови і манікюри, хулітини свою маткою. Так, я ходжу на всі курси на йоги, а він все не тім лід. і вона, і типу, і незадоволення росте і росте, і да, і потім вони, звісно, розійдуться. Мені здається, що навіть коли не розійдуться і будуть жити в тій токсичній співзалежності, ну так може бути. Але, власне, не треба бути дурним, який радий дуритися. Я не знаю, для всіх по-різному працює, але мені, наприклад, якщо приходить до мене чоловік у мій світ взаємне, і він сьогодні, начебто, як перспективний, а завтра він у мріях створить свій айфон і буде Стівом Джобсом. Не буде. Якщо я хочу Стіва Джобса, я. Іду за тою людиною, яка сьогодні вже заробляє Але сьогодні. ти маєш яйця йти до нього, а дехто не має. Слава Богу, я маю кліцер і шукаю <скільки> пана з яйцем. Ну так, так. Ти, має... Саме ти маєш силу до нього йти, ти себе відчуваєш вартою Стіва да, Джобса. А дехто відчуває себе вартою Василя і вірить в нього. Але ви не можете вірити в вес... Ну, вірити в Василя ви можете. Але якщо людині тако файна, вона тако сиділа, і то по суті син. Ну, то ну, народіть собі сина, для чого виховувати, Василька? Як він хотів бути джуном, а там воно якось як вийде, а тим лідом йому може стрес. Та, і це хороша можна. стратегія, можна народити собі сина, потім дочку, потім ще, і потім сидіти і бути зато володаркою всіх своїх дітей і чоловіків, і купатися в цьому владі Ну, воно може комусь Але не бути неграною. Сорі. <гум> <гум> <Sorry. гум> Пані Молекула, ви матір, а ну дайте свій коментар. Ну, знаєте, може цей Василь потрібен для фону? Фоновий вихован. Василь. Фоновий Василь. Фоновий Василь? Так. В тебе неймовірна донька, ти неймовірна жінка, ти її класно виховуєш, ти її любиш. Добре, ну, мене фоновий партнер, Василь. Мій колишній чоловік супербатько. І от цього пазлу не вистачає мені, тому що ну, я справляюся, але мені зараз самій важко виховувати дитину. За умови, як ти візьмеш сина сильним, дорослим, мачурним батьком він не буде. Син може побавитися. Син, Син може да. побавитися. <рігум> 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 Але <рігум> чоловік може взяти відповідальність і бути класним копартнером. Ну, я сьогодні вирішила, що я буду цей самостійно. Не треба мені синів. Бачиш, гарно. Тобто це хороша таки... стратегія спочатку підростити себе, зрозуміти, mm -hmm. що я хочу, хто я є, і на що я можу в цьому пулі мужиків, ну там чи кого партнерів претендувати і краще себе підростити до того рівня, де там є твої стіви Джобси. Так, бо джобси. Ми, ми вже не шукаємо. Моя мама переживає, що потім цей. Ти спочатку перебираєш чоловіками, а потім вже і Васильків забрали, і ти така. Опс. Моя мама. Куда плакала. Моя да. плакала кожен раз, коли розходилася з своїми мужиками? No. То дуже Все. якесь е, цікаве, як. Back, Настя, як ти гадаєш, а, чи часто жінки у співзалежних стосунках а, несуть наратив і бажання мами, тата суспільства? Ти маєш женитись до 20, родити до 25, Як часто це не наше бажання, як часто це нав'язана штука? Мені здається, такі люди мають більшу тенденцію вступати в ці співзалежності в якісь такі стосунки, яких ти ну не обирав сам з власного бажання, а скакав туди бо Треба розуміти, що людина, яка схильна будувати співзалежні стосунки, вона від початку є голодна до любові. Це велика, велика ця дірка, яка є, там не вистачило колись материнської любові. І вона з цією діркою йде і шукає де, хто б його наповнив, за яку ціну і. Будь-що, будь-хто. І це цей крючочок, на який ми западаємо і на це ведемося, бо начебто от любовка пішла, ну і добре. Чи він мені брат, ну, і добре, хай буде брат. Але, uh -huh. але ж трошки я наповнююсь, хоч трошки, Ілюзією про те. Але насправді оця дірка материнської любові чи батьківської любові, вона ніколи не заповниться. Тому, тому треба uh -huh. Треба uh -huh. лишитися uh -huh. того uh -huh. року. Uh -huh. Скажіть, будь ласка, чи можеш ти дати нам п'ять ознак того? Що от слухач, наприклад, нас слухає, п'ять ознак того, що він чи вона знаходиться наразі у співзалежних стосунках. Ну, у вас в стосунках немає агресії взагалі ніякої. Дальше. Це не, не має ці на увазі, що типу, ми не сваримося, ви можете не сваритися, але ви можете мати різні думки і витримувати хоч якусь агресію. Якщо ви падаєте в обмирок від будь-якого прояву агресії, це вже ред флег. У вас немає власних кордонів, і ви їх не відчуваєте, ви не розумієте, що ви хочете. потім. Ваш настрій дуже залежить від настрою іншої людини. Якщо йому погано, вам автоматично погано ви не розбираєте. Ви, ви не заспокоїтесь, поки йому не стане краще. Весь ваш світ туди повернений. Ну і звідси випливає четверте, що, що в принципі. Перша ваша тема, головна ваша тема в житті це стосунки ваші. Тобто, вона навіть це банальне, всі від нього плюються, воно вже є всюди колесо балансу. Просто попробуйте його зробити хоч раз. Ви побачите, якщо ваші стосунки займають найбільше місце в вашому житті, це теж є дзвіночком. Друзі, друзі, нема кола спілкування, по-моєму, правда? Так, і коли у вас взагалі немає на що опиратися, немає друзів, немає вашого якогось кола спілкування, немає. Вам дуже страшно рухатись кудись в сторону від вашого партнера і мати нових знайомих, це небезпечно для вас, мати нові хобі інші. Ви всюди за намагаєтесь залучити вашого партнера, бо без нього, без його узгодження, вам важко щось для себе зробити. Боже, Ooh, is... я цей ідеальний співзалежний партнер був. <laughs> Дивись, якщо не зараз той слухає, що спіймав себе хоча б на трьох ознаках, і людина така бля, ну може, це і я, <свісно> і хочеться якось так глибиннішого пояснення ніж те, що ми зробили в межах години, і ми стараємося, і я думаю, це буде класно, цінно. А якусь літературу, якісь можливо там чекбокси, якісь штуки почитати що-небудь, а що може з цього приводу бути корисним. От Для слухача, який спіймав себе на трьох поінтах або на всіх п'яти, і думає: Боже. Є такі адаптовані для е, пересічних громадян для нас з вами книжки. Подружжя Уайнхолдів їх написало. Там є книжки і про подолання співзалежності, і по, втеча від. Е, втеча від залежності називається. Тобто це два, два боки вони описують: співзалежність і контрзалежність. Вони класні, бо там є їх кейси з їх практики, і там є багато вправ на самопізнання і самопропрацьовку, можна сказати. Тому що, в принципі, вся робота з співзалежністю лежить. В цьому ключі, де ви маєте вирости, де ви маєте все ж таки завершити цей етап розуміння, хто ви є і що вам треба, і куди ви йдете. Тобто трошки підрости. І там багато є вправ, опитувальників для того, щоб ви для самостійного вивчення для самостійної роботи wine написали Барі і Джейн, мені здається. Клас. Клас. Пані Молекуло, мушу спитатися, вона саме проситься, скаче мені з рота. Розкажіть, будь ласка, ви почули себе ідеальним співзалежним. Ви розлучені. Розкажіть, так. будь ласка, про свій досвід, коли ви відчули, що ви співзалежні. А саме цю частинку можуть послухати лише наша Hot Mamas Family, що підписана на нас у Патреоні або Бамія Кофі. За ваші гроші ви отримаєте секретні частинки подкастів від дани та молекули. Пані Анастасія. Кожен з нас зараз відкрив оту знаєш шафу зі скелетом. Прошу вас сказати. Хто був ініціатором вашого розлучення і ну теж на якому моменті ви зрозуміли, що я в співзалежних стосунках, і більше ну я в них не є. Ну співзалежних, те, що я в співзалежних стосунках була, я зрозуміла, коли готувала лекцію по співзалежності. Ні, ну я жартую трошки раніше. Я просто думала, що це велике, велике кохання, яким воно і, начебто, було. Скажімо, так відповідальність на себе взяв він. Я думаю, що якщо чесно, я б далі би тянула це, викручувалась би, можливо, при всякі різні прийомчики, аля газлайтингу використовувала би і була б всіляко не дуже чесною людиною. Тому я дуже йому вдячна, що він таки промовив це, що напевно достатньо. Угу. Клас. То що, життя після розлучення є? Мусить бути як інакше, але воно, звісно, під час розлучення здається, що вже все. Ніколи, ніколи такого не знайдеш. Капличка. Кап капличка, mm. та. Але потім відгорьовуєш. Розлучення ж треба відгорьовувати, як і будь-яку іншу втрату. Кайф. Тікайте. Кайф. Мазохіз прибіг в чат. Стукав. Що ви можете побажати? жінці слухачці яка нас слухає, і я дам історію з нашого діректу. Паніка каже, що ніби все так, і все не так. І є брат, а не чоловік, і зле, і я ніби як вже хочу піти, де їй набрати сміливості. Вони пишуть: а як мені насмілитись? Настя, як їм насмілитись? Ну тут е, в мене тільки нагадування про те, що ми живемо під час війни і безпеки ніде нема, і. В принципі, кожен день наш може бути останнім. Ви так і насмілитись? Не немає часу до... Ну немає це. часу бути не в контакті з собою. Отак. І зараз настільки неможливо передбачити майбутнє, неможливо його прорахувати, що єдиний шлях це бути в контакті з собою і тільки. Довіряти собі. так, І довіряти собі, і звітуватися тільки перед собою, і бути чесною перед собою. Я думаю, що вже ті, хто розводяться і вони так довго-довго тягнули, то потім вони всі як один говорять, що я так довго це тягнув. Ну так що, якщо є таке бажання, треба це не є бажання. Рухайтесь до себе, і мені здається, немає часу на поганий секс. Там, де люди вже думають про розлучення, часто він не дуже добрий. Тому шануйтеся. Або його нема. Оргазмуйте, шануйтеся. Не втрачайте ці дні роки без класного сексу. Для чого? Потім суглоби болять. Вже там перед смертю не надихаєшся. Тому хто може трахатись, той трахається. Ми бажаємо гарного життя, оргазмів і легких розлучень. Чао! Не забувайте підписуватись на наше шоу на тій платформі, де ви зараз його слухаєте, і ділитись ним з друзями. Кожен ваш фідбек надзвичайно важливий для нас. До зустрічі в наступному епізоді От Mamas Show. шоу. Пам'ятайте, що ваша сексуальна експлоація це ваша власна пригода і відповідальність. А ми тут, щоб підтримати вас у цьому улюбленому шоу про секс та любов.